Виплатити дітям війни обіцяні державою надбавки вимагаються у парламентському комітеті соцполітики. За словами представників профільних організацій, людям обіцяли підвищити пенсії за віком на 30% та попри десятки виграних судових процесів, зокрема і в Європейському суді з прав людини, грошей вони так і не побачили. Тож при комітеті соцполітики створили спеціальну раду дітей війни.